Авто, яке домчить вас до пункту призначення швидше за гелікоптер. В Майамі презентували першу у світі летючу машину. Новинку представили публіці на мистецькому тижні. Транспортний засіб той помаранчевого кольору коштує 600 тисяч доларів. І зовні на вигляд, як звичайне авто. Утім, усередині приховані пропелери та крила, які з легкістю підіймають машину в повітря. Розігнатися вона може до 177 км за годину. На додачу до всього обладнання такі летючі авто набагато економніші за гвинтокрили. Замість дорогого авіаційного пального вони використовують звичайний бензин.